Вже вкотре не обминає біда Кременчук. Сумна звістка прийшла з Донецької області. Там, у Покровському районі, загинув військовослужбовець Збройних сил України, рядовий Юрій Гуров. Призваний за мобілізацію 20 лютого 2024 року. Мав звання рядовий. Посада була стрілець. Служив у військовій частині А4007. Помер в Мирнограді Покровського району 23 липня 2024 року. Сьогодні, в день його народження, ми з ним прощаємось. Провести останню путь мужнього сина України, земляка, воїна-захисника, відданого патріота прийшли найближчі та найрідніші люди – друзі, однокласники. З Юрієм навчалася в одному класі, багато років ми жили поряд. Дуже були великими друзями в шкільні часи. Можу сказати, що була дуже хороша людина, добряк. Завжди приходив на допомогу в складні часи. Дуже шкода людину цю. Дуже сумно, що такі люди уходять так рано з життя. За наш спокій, за мир в Україні Юрій Гуров заплатив найдорожчою ціною – своїм життям. Він з честю виконав свій військовий обов'язок. Загинув вірним військовій присязі. Вічна слава героям України. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.